Well, thank you again. Дякую знову. Ще раз. And just let me say by way of encouragement. І я хотів би для заохочення сказати таке. That you've encouraged my wife and me. Що ви так само заохотили мене і мою дружину? It's so encouraging to see what the Lord has done in the last 6 and 7 years. Дуже заохочуюче побачити, яку велику роботу Господь зробив за останні 6 чи 7 років в Україні. And please know that we will continue to pray for you. І будь ласка, знайте, що ми продовжуємо за вас молитися. And your country. І за вашу країну. That the gospel might grow here. Щоб Євангеліє проростало тут. In your hearts. У ваших серцях. And in the people of this nation. І так само в серцях людей цієї нації. So our last talk this morning. Наш остання розмова, наша остання тема цього ранку. Will be from Judges chapter 8. Буде з книги Суддів, 8 розділ. This time I want to return to the end of Gideon's life. Цього разу я хочу повернутися до кінця життя Гедеона. We began with Gideon, a reluctant leader. Ми почали говорити про Гедеона, який був неохочим лідером. And we end now with Gideon, who has become somewhat proud in his leadership. А закінчуємо Гедеоном, який трошки зазнався у своєму лідерстві. Gideon shows us many things about leading. Він показує нам дуже багато речей про лідерство. Here at the end he warns us of the danger. Тут в кінці він нам нас попереджає про небезпеку. Of our pride. Нашої гордині. And so he reminds us that we must seek to finish well. Він нам нагадує про те, що нашим завданням є успішне закінчення в лідерстві. Leading is something we must constantly attend to. Це те, до чого ми постійно повинні прикладати зусиль. So we're going to read from verses 22 through 30. Ми будемо читати з вірша 22 по вірш 32. З 22 по 32 судді 8 розділ. І сказали ізраїльтяні Гедеону: «Владій нами ти, і син твой, і син сина твоєго, ібо ти спас нас із руки мадіанітян». Гедеон сказав їм: «Ні я не буду владіть вами, ні мій син не буде владіть вами, Господь да владіє вами». І сказав їм Гедеон: «Прошу у вас одного, дайте мені каждый по серьге із добычі своєї, ібо у неприятелі много було золотих серьог, потому що вони були із ізмаїльтяне. Они сказали: дадим. И разостлали одежду и бросали туда каждый по серьге из добычи своей. Весу в золотых серьгах, которые он выпросил, было 1700 золотых сиклей, кроме пряжек, пуговиц и пурпуровых одежд, которые были на царях мадиамских, и кроме золотых цепочек, которые были на шее у верблюдов их. Из этого сделал Гедеон эфод и положил его в своем городе, в Офре, и стали все израильтяне блудно ходить туда за ним, и был он сетью Гедеону и всему дому его. Так смирились мадиамитяне пред сынами Израиля, и не стали уже поднимать головы своей, и покоилась земля 40 лет в дни Гедеона. И пошел Иеровоал, сын Иоасов, и жил в доме своем. У Гедеона было 70 сыновей, происшедших от чресл его, потому что у него было много жен. Также и наложница, жившая в Сихеме, родила ему сына, и он дал ему имя Авимелех. И умер Гедеон, сын Иоаса, в глубокой старости, и погребен в гробе отца своего Иоаса в Офре и Авиезировой. Thank you, Oye. The story is told about a little boy. История рассказана про маленького хлопчика. Who on his first day of school at 5 years old. Який перший день прийшов в школу, йому було 5 років. A group of sixth graders tied him to a tree. І група шестикласників прив'язала його до дерева. And spray painted on his body. І почали його малювати таким балончиком. The word nigger. І почала малювати на ньому балончиком слово нігер. They then threw rocks at him. І тоді почали кидати на нього каміння. That was his first day of school. Це було його перший день, це був його перший день в школі. It was an eye-opening experience. І для нього це був досвід, який відкрив йому очі. That being the only black family in Cypress, California. Щоб бути однією єдиною чорною сім'єю в місті Сайпрус в штаті Каліфорнія. Was going to be very difficult. Буде дуже важко. In America we struggle with the sin of racism. В Америці в нас є проблема, ми боремося з гріхом расизму.
It's not as bad as it used to be. Він вже не такий поганий, стан не такий вже тяжкий, як був раніше. But it continues to be a struggle. Але це і надалі нас боротьба. This little boy's experience was in the 1970s. Ця історія з цим хлопчиком стала була в 70-х роках. And it forever marked him. Але вона залишилася в нього назавжди. And one would have not thought that this young man І ніхто би не подумав, що цей молодий чоловік would grow up to succeed виросте і досягне успіху in one of the sports that was most dominated by white Americans. В одному зі спортів, з типів спорту, де домінували білі американці. Upper class Americans. Американці з вищого суспільства, становища. Those who were a part of American society. Ті, хто були частиною американського суспільства. This young boy grew up to be the world's most famous golfer. І цей чоловік виріс і став найвідомішим в світі гравцем гольфу. Do you know what golf is? Знаєте, що таке гольф? Golf, do you know what golf is? Гольф. I know that we don't play that sport in Ukraine. Я знаю, що в Україні цей спорт не дуже популярний. But it's very popular among white upper class Americans. Але він дуже популярний серед білих американців з вищого класу. I'm a terrible golfer. Я жахливий гольфер. But Tiger Woods was the best. Але Tiger Woods був найкращим. He won over 71 official PGA events. Він виграв більше 71-го змагання, офіційного змагання. He was the third all-time. Він був третій у всьому світі. He's won 14 major championships. Виграв 14 основних змагань. He has record after record after record. І встановив рекорд за рекордом за рекордом. Most wins. Більшість його виграшів. Most money. Більше виграшів, більше грошей. Tiger Woods has amassed more earnings than any PGA tour, any golfer in history. Він заробив більше грошей, ніж будь-який інший гравець гольфу в історії. His earnings just from golf tournaments alone total over 1 billion hryvnia. Він виграв, лише беручи участь і виграючи в цих змаганнях, більше 1 мільярда гривень. The money that he earns from commercials and television endorsements. А плюс додамо до цього рекламу і всі інші комерційні проекти. Totaled more than 13 billion hryvnia. Це більше ніж 13 мільярдів гривень. It's a lot. Це багато, правда? That's a lot. He was incredibly famous. Він був надзвичайно відомий. Incredibly successful. Надзвичайно успішний. Incredibly rich. Надзвичайно багатий. He was at the top of his game. Він був на висоті. It was at that point about 5 years ago that the curtain was pulled back on his life. Але десь 5 років тому завіса розкрилася стосовно його життя. And though Tiger Woods was an incredible golfer, і хоча Tiger Woods був прекрасним гравцем гольфу, he was also revealed to be a deeply flawed man with a complicated past. Він так само виявився чоловіком з великою кількістю недостатків і з таким досить темним минулим. His marital infidelity became public. На світло, в світ вийшла інформація про його зради його дружині. In a matter of weeks, і на протязі тижнів, his marriage was over, його шлюб скінчився, his endorsements were over, всі оці його комерційні проекти так само закінчились, and his golf game was never the same again. І гра в гольф вже більше не вернулася на попередній рівень. In America, we are now past the era of Tiger Woods. Зараз в Америці ми вже минули еру Тайгера Вудса. Tiger Woods is just another golfer in America. В Америці він же більше не хтось особливий, а просто один з гравців гольфу. He doesn't win like he used to. Він вже не виграє так, як він вигравав. He doesn't have the same endorsements. У нього знову ж таки немає стільки комерційних пропозицій, як були. He doesn't have the family that he used to. І в нього немає сім'ї, яка в нього була. He doesn't have the reputation that he used to. І немає репутації, яка в нього була. He fell. Він впав. He failed to finish well. Він зазнав невдачі в процесі того, щоб закінчити добре.
Now, I tell the story of Tiger Woods. І чому я розповідаю цю історію? To remind us of how easy seemingly successful leaders can fall. І щоб показати, що як легко можуть впасти лідери, які здаються успішними. But Tiger Woods made no claim to Christianity. Але Тайгер Вудс ніколи не говорив нічого стосовно християнства. He has no concern for Jesus Christ. Він не переймається Ісусом Христом. And so while his failure was public, і хоча його ця невдача була публічною, and tragic, і досить трагічною, it wasn't a compromise of his Christian faith. Це не був компроміс з його християнської віри. He wasn't a Christian. Бо він не був християнином. How tragic though is it when Christians? Тоді наскільки трагічно є той момент, коли християни, Christian leaders even, християнські лідери, who appear to be very successful in the eyes of their churches and communities. Які здаються дуже успішними в очах своїх церков і спільнот. Whose reputations grow. Чия репутація росте. Whose giftings are clear. Чиї дарування досить очевидні. And whose influence seems powerful. І чий вплив просто могутній. How tragic is it when the curtain is pulled back? Наскільки трагічно, коли відкривається шторка. And it is revealed that their public ministry, і виявляється, що їхня публічне служіння, is very different from their private life. Відрізняється дуже сильно від їхнього особистого життя. To serve as a leader means, служити як лідер, це означає, that we must seek to finish well. Що ми маємо ставити собі за мету успішне закінчення. It's not just about the beginning. Не вся суть в тому, що як почати. It's about the end. Суть в тому, як закінчити. And everything in between. І все в процесі між початком і закінченням. The story of Gideon is one such story. Історія Гедеона одна з таких історій. Gideon begins as a very reluctant leader, as we saw. Ми побачили, що Гедеон почав своє лідерство дуже неохоче. But at the end of his life, але в кінці свого життя, he's perceived to be a very successful leader. Він став дуже, і його сприймали як дуже успішного лідера. At the beginning he thought he couldn't defeat the Midianites. В кінці, на початку він думав, що він не може завдати поразки Мідіанам. By chapter 8 he has a loyal following. А в 8-му розділі в нього вже достатньо велика лояльна свита послідовників. But even though he is famous and successful, але навіть в той момент, коли він успішний і відомий, we see common pitfalls to leadership in Gideon. Ми бачимо в його житті ті самі ями, в які впадають різні лідери. I want to consider three this morning. Я хочу, щоб ми на ці ями звернули увагу. Three pitfalls for leadership. Три небезпечні ями, які можуть підстерігати лідерів. That diminish our ability to finish well. І вони зменшують, а то й повністю нівелюють нашу можливість успішного закінчення. The first one is believing the hype. Перше – це вірити в обман, а популярний обман. Do you know that idea? Знаєте таку ідею? Maybe explain it, because it doesn't translate very well. Believing that you think you are successful in the eyes of others. То вірити в те, що ви успішні в очах інших людей. That you're all that. Що ви все, що потрібно. A big head. Велика голова, зарозумілість. Gideon had begun to believe the hype. Гедеон почав вірити у цей популярний обман. The sensationalism that attached. Вся сенсаційність, яка супроводжувала його особу. Again, he had begun as this unlikely leader. Він почав як лідер, який не міг бути лідером. With gifts that were not clear. З дарами, які були неочевидні, нечіткі. But now the people shouted for him to rule over him. Але зараз на нього люди вже кричать і просять, щоб він був їхнім царем. In verse 22, rule over us. І в 22-му, пануй над нами. You and your son and your grandson also. І ти, син твій, син твого сина. For you have saved us from the hand of Midian. Бо ти спас нас від руки Мідіяна. So people were looking to Midian as though he had become their savior. Люди дивляться на нього так, ніби він став їхнім спасителем.
Gideon's response appears to be correct. Відповідь Гедеона, в принципі, в корені правильна. Verse 23. Вірш 23. I will not rule over you. Не буду панувати над вами я. And my son will not rule over you. І не буде над вами син мій панувати. The Lord will rule over you. Господь буде панувати над вами. But there's more going on here. Але далі є продовження історії. Though Gideon gets his words right. Хоча Гедеон все правильно каже. Verses 29 through 31. Вірші з 29 по 31. Suggest that he may have given into the hype. Показує нам, що він піддався цьому популярному обману. There we read that he named one of his sons. Там ми читаємо, що він назвав одного зі своїх синів. He named him Abimelech. Назвав його Авімелех. Now what's important about this? Що означає це? Is that the name Abimelech means? Що ім'я Авімелех означає? My father is king. Мій отець, мій батько цар. So reading between the lines. Тому читаючи поміж рядків. Suggests that maybe Gideon did have a plan. Показує, що може в Гедеона і був план. Not for the Lord to rule over Israel. Не для Господа, щоб той панував над Ізраїлем. But for him and his family. Але для нього і його сім'ї. That perhaps there was a desire for him to become king. Це швидше всього в нього було таке це бажання стати царем. It suggests a significant change has occurred in Gideon's heart. І тут це показує нам, що дуже серйозна зміна відбулася в серці Гедеона. At the beginning, no one thought he was strong. На початку ніхто не думав, що він сильний. And now when people look at him, they say, of course. Але тепер люди дивляться на нього і кажуть, звичайно, звісно ж. At the beginning, he was an obscure, timid leader who needed reassurance. На початку він був темний, непевний лідер, якому потрібно було підтвердити його покликання. But as chapter 7 and 8 reveal, he is now a fierce leader who is not to be trifled with. А як показує 7-й і 8-й розділ, він вже досить жорсткий лідер, з яким не можна бавитися. In fact, in the next chapter we read that his son. І в 9-му розділі далі ми читаємо про його сина. Led a conspiracy to become king. Який зробив заколот або домовився, щоб стати царем. So Gideon had begun to believe the hype. Тобто, знову ж таки, Гедеон повірив у цей популярний обман. He had begun to believe that perhaps he was more significant than he was. Тобто він подумав, що може він трошки більше важливіший, ніж насправді він був. That his success was maybe due to him. Що, можливо, його успіх – це через те, що він такий чудовий. And not to the Lord. А не через те, що це так зробив Господь. It reminds us that there's no success in leadership. А це нагадує нам, що в лідерстві немає успіху. Without the fruit of the Spirit. Без плодів Духа. Building in us character. Які будують в нас характер. Michael Wilcock says this. Майкл Вілкок каже таке. Beware of the gifts of the Spirit. Пам'ятайте про дари Духа. Without the fruit of the Spirit. Які без плодів Духа. Обережно з дарами Духа, без плодів Духа. Giftedness. Обдарованість. Without character. Без характеру. Is always dangerous. Це завжди небезпека. And that was the case for Gideon. І це був випадок Гедеона. The more successful he became. Чим більше успішним він ставав. In the eyes of Israel. В очах Ізраїля. The more his character flaws became exposed. Тим більше ставали видимі його проблеми в характері. This very situation. Така сама ситуація. Is unfolding in a very famous church in the United States. Зараз в Сполучених Штатах розвивається у дуже популярній церкві. Right now. В даний момент, прямо зараз. The pastor of a church in Seattle, Washington. Пастор церкви в місті Сіатл в штаті Вашингтон. That tens of thousands of members are attend. Цю церкву відвідує десятки тисяч людей. Has had to resign from his ministry. Мав подати заяву про відставку зі свого служіння. Not because of sexual morality. Не через сексуальну моральність. Not because he taught heresy. Не через те, що він вчив неправильну теологію. Not because he stole money. Не через те, що він вкрав гроші. But because of his pride and arrogance. Але через його гординю і через його велику голову. And how it harmed the people. І це те, що завдавало болю людям. He started well. Він почав дуже добре.
But he failed to finish well. Але в нього знову ж таки з'явилася проблема з тим, щоб закінчити добре. Because he believed the hype. Тому що він повірив популярному обману. That's the first pitfall. Це перша яма. The second pitfall is promising more than we can deliver. Друга яма, яка підстерігає лідерів, це обіцяти більше, ніж ми можемо надати. We are called to lead others. Коли нас покликано вести інших, no matter the situation, незалежно від ситуації, or how many people, чи від кількості людей, people will have expectations that put on us. Люди будуть мати очікування, які вони на нас кладуть. They will want us to promise them things. Вони хочуть, щоб ми їм пообіцяли щось. And do things for them. І робили для них речі. And convince them that they are following the Lord. І переконати їх в тому, що ви слідують, що вони слідують за Господом. And prove that we are following the Lord. І довести їм, що ми слідуємо за Господом. It was no different for Gideon. Для Гідеона це не було чимось іншим. In verse 27 we see. В верші 27 ми бачимо. That he fashioned an ephod. Що він зробив ефода. And put it in his city in Ophrah. І поставив його у своєму місті в Офрі. And the people of Israel longed after it. І за ним чинив там перелюб увесь Ізраїль. But it became a snare to them. І це стало пасткою для них. Now an ephod was a very important symbol in Israel. Ефод було дуже важливим символом в Ізраїлі. It was a garment for the priest. Це був одяг священника. It was covered in ornamental gold and held special jewels. В нього були особливі цінні метали, і так само він, і цінні камні. On the front of the garment were two special pockets with two special stones. На переді цього одягу було дві важливі кишені з двома важливими каміннями. These were stones by which priests would receive a yes or a no from the Lord. Це через ці, використовуючи ці каміння, священник отримував відповідь від Бога так або ні. And so this was a way for a priest to decide what was God's will. Такий спосіб священник дізнавався, що яка є воля Божа. Now importantly, the ephod described earlier in the Bible. Раніше в Біблії ефод досить чітко описується. Would have been kept by the high priest near the tabernacle. І він був утриманий, за нього відповідав первосвященник і тримав його недалеко від скинії. But the tabernacle was not mentioned in Acts and Judges chapter 8. Але в 8-му розділі суддів скинія не згадується. We're not exactly sure where it is. Ми не впевнені, не знаємо, де вона є. Most likely it's in Shiloh. Можливо, вона в Шілоху. Шілоху. Town. I know. Just don't be crazy. And but here Gideon is making another ephod. А тут Гедеон робить інший ефод. He is exercising a priestly prerogative. Тобто він робить те, що має робити тільки священник. He is doing something that God has not called him to do. Він робить щось, що Бог його не кликав робити. Something that the people wanted him to do. Щось, що люди хотіли, щоб він зробив. But God had not called him. Але Бог його до цього не покликав. So that he might have more influence and power in the eyes of the people. Щоб в нього було більше сили і більше впливу в очах людей. We all want to know the future. Ми всі хочемо знати майбутнє. And we all want to believe that the future we seek is the will of God. І ми всі хочемо вірити в те, що майбутнє, якого ми хочемо, це так само воля Божа. Don't we want our leaders to tell us this is the will of God? Чи ми не хочемо, щоб наші лідери нам сказали: "От така воля Божа"? This is the future that you should see. От це є майбутнє, яке ви маєте побачити. That temptation is universal. Ця спокуса існує в цілому світі. And remains with us today. І залишається з нами сьогодні. And so Gideon was devising a plan. Тобто Гедеон тут робить план. Whereby he could tell the people that he led. Через який він міг сказати людям, які йшли за ним. This is the will of God. Це є Божа воля. This is the future you should see. Це майбутнє, якого ви маєте шукати. And so the people would look to Gideon. То люди дивляться на Гедеона. Rather than looking to the Lord. Замість того, щоб дивитися на Господа. Rather than going to the priest. Замість того, щоб йти до справжнього священника. They would go to Gideon. Вони йдуть до Гедеона. And that's the second temptation. Це є друга спокуса в лідерстві. Is that we step outside of our calling. Що ми виходимо за межі свого покликання. That we promise to do more than God has. Що ми обіцяємо більше, ніж Бог нас покликав робити. That we promise more than we can deliver. Що ми обіцяємо більше, ніж можемо доставити. And this pitfall would lead Israel astray. І ця яма довела Ізраїль до того, що вони відійшли від Господа.
It's another example of how everyone was doing what was right in their own eyes. Це знову ж таки ще один приклад того, як всі робили те, що вважали за потрібне, що вважали правильним в своїх очах. As important as our leaders are, наскільки важливими би не були наші лідери, they cannot divine the will of God for us. Вони не можуть вигадати чи виробити Божу волю для нас. We must rely solely on His word. Ми повинні надіятися тільки на Його слово. In the leading of His Spirit. І так само ведення Його духом. Not the leaders He raises up. А не лідерам, яких Він піднімає. So that's the second pitfall. Це друга яма. The third pitfall is also common to all of us. І третя яма, третя небезпека так само всім нам відома. Gideon yields to what he knows will destroy him. Гедеон тримається того, що він знає, його знищить. And before I talk about that, I want to share a story. І перш ніж я про це буду говорити, я би хотів поділитися історією. There were four university students at a university in America. В університеті в Америці було 4 студенти. And they were taking chemistry courses. І вони проходили через курс хімії. All of them had A's in the class. Всіх в них були відмінні оцінки. And they were very confident about their success. І вони були дуже впевнені у своєму успіху. So the weekend before their final test, they decided to visit some friends. І за тиждень до їхнього основного тесту, до остаточного екзамену, вони вирішили відвідати своїх друзів. Their friends lived out of town. І їхні друзі жили за містом. And while there, they had a very big party. І там в той час у них була дуже велика вечірка. So after the party, they slept all day. Тому після вечірки вони проспали цілий день. And didn't make it back to the university until early Monday morning. І не вернулися вчасно в університет раніше, ніж ранок понеділка. They were so tired that they decided not to take the test. Вони були настільки змучені, втомлені, що не хотіли здавати цей тест. And the four of them devised a plan to tell the professor. І четверо з них придумали одну і ту саму історію, яку би вони сказали професору. To explain why they had missed the test. Для пояснення того, чому вони пропустили цей екзамен. They said that they had went to another town and visited friends. Вони розказали, що поїхали в інше місто для того, щоб відвідати друзів. And on their way back had a flat tire. І в них спустила шина по дорозі назад. And so that's why they couldn't be at the final. Ось чому вони не прийшли на останній екзамен. So the professor agreed that they could make up the test the next day. Тому професор погодився і каже: "Добре, без проблем, здавайте завтра". So the guys were excited and relieved. Вони були дуже раді, і це їм дало таке полегшення. They studied that night for the exam. Вчилися цілу ніч, готувалися до екзамену. So the professors put them in separate rooms and gave them the test booklet. Тому професор їх розставив по інших кімнатах, розсадив по інших кімнатах і дав їм листки для тесту. They opened the first page of the booklet. Вони відкрили першу сторінку цього буклету з тестами. Answered the first problem. Дали відповідь на перше питання. It was worth 5 points. Воно коштувало 5 балів. It was easy. Воно було досить легке. They thought this is going to be fun. Вони подумали: "О, класно, все буде легко". And then they turned the second page. А тоді вони пішли до другої сторінки. And there was a simple problem. І там була дуже простенька задачка. For 95 points. На 95 балів. Which tire was flat? Яка з шин спустила? I think the story makes a good point. Я думаю, що ця історія робить дуже хорошу основу дає. Sometimes we think we can dodge consequences. Дуже часто ми думаємо, що ми можемо жонглювати наслідками. Sometimes we think that we're better than others. Деколи ми думаємо, що ми кращі, ніж інші. Sometimes we think that we're smarter than others. Інколи ми думаємо, що ми розумніші, ніж інші. That we can get away with little things. Що маленькі проблемки можуть зійти нам з рук. But they won't add up. Що вони не будуть один на другий накладатися. And they won't distract. І вони не будуть нас відволікати. They won't matter. Взагалі не будуть мати значення. But again, after Gideon, але знову ж таки, після Гедеона, the people of God fall away again. Люди Господні відпадають знову. And Gideon himself is sowing the seeds of that departure. І Гедеон сам настільки в омані від цього всього. His life is yielding to what will lead to the destruction of Israel. Його життя, він в своєму житті притримується того, що приведе до падіння Ізраїля знову. The first thing we see Gideon do at the end of his life. І перша річ, яку ми бачимо, що Гедеон робить в кінці свого життя,
is amass great wealth from the people. Це те, що він збирає велику купу багатства від людей. In verse 24, now that Gideon is a leader. В 24-му вірші вже Гедеон є лідером. He says, "Let me request of you." Він каже: "Попрошу від вас прохання." Give me your earrings. Дайте мені кожен носову сережку. Give me all of your gold. Зі своєї здобичі, золоті носові сережки. And the golden earrings and gold was substantial. Золото і оці сережки, вони були дуже важливими. And it was a mark of Gideon's authority and now wealth. Це було показник того, що в Гедеона був авторитет і багатство. Now, the point here is not that we should not take care of our ministry leaders. Я не хочу сказати, що ми не маємо дбати про своїх лідерів служіння. Pay them salaries and платити їм зарплату і взагалі давати їм щось. It's not that our leaders should be poor. Це не те, що наші лідери мають ледве зводити кінці з кінцями. The problem here is Gideon is wanting to be wealthy beyond what was appropriate for him. Тут Гедеон показує, що він просто хоче бути набагато багатшим, ніж те, щоб було нормальним. He believes being a leader has given him a special privilege. Він думає, що якщо він лідер, то в нього якась особлива привілегія. And that the others and that the Israelites should take care of him in a special way. І що ізраїльтяни мають про нього дбати по-особливому. He's behaving like a king. Він поводиться як цар. But he's not a king. Але він не цар. The second thing that we see Gideon do is in verse 30. Друге, що ми бачимо, робить Гедеон, це в 30-му вірші. Now Gideon had 70 sons, his own offspring. А в Гедеона було 70 синів, що походили із стегон його. For he had many wives. Бо він мав багато жінок. So now Gideon had transgressed the law of God again. Зараз Гедеон знову порушує закон Божий. Not only was he amassing great wealth. Він не просто збирав, а накопичував велике багатство. He was gathering many wives. Він так само накопичував дружин. And both of these behaviors. І обидві ці поведінки. We're going to lead him and Israel in the wrong direction. Поведуть його і Ізраїль в неправильному напрямку. Tim Keller wisely comments. Тім Келлер дуже розумно коментує. When Gideon was a reluctant, frightened recruit. Коли Гедеон був неохочим і досить сором'язливим. He so deeply distrusted his own competence. Кандидатом він настільки глибоко не довіряв своїй компетенції. That he needed multiple assurances from God. Що йому потрібно було десятки підтверджень від Бога. That he would be helped by divine grace. Що йому допоможе Божа благодать. But by the end of his life. Але в кінці свого життя. Gideon had built an empire. Гедеон збудував імперію. And is pursuing his advantage for his own family. І використовує її на краще життя для себе і своєї сім'ї. And for his own glory. Для своєї власної слави. Rather than God. Ніж для слави Божої. Many of us. Багато з нас. In our lives and ministry. В нашому житті і в нашому служінні. End up pursuing our private personal ambition. В кінці кінців починаємо шукати для втілення своїх амбіцій, своєї гордині. Rather than seeking the will of the Lord. Замість того, щоб шукати волю Божу. Rather than depending upon the Lord. Замість того, щоб надіятись на Бога. And we slowly and privately yield. І ми дуже помаленько і приватно в таємниці починаємо триматися to what we know will destroy. До того, що ми знаємо, нас знищить. The temptations for ministry leaders are many. Дуже є багато спокус для лідерів служіння. We may not marry many wives. Може, ми не одружимося з великою кількістю дружин. But we might fill our eyes with pornography. Але ми можемо приватно наші очі заповнювати порнографією. Or we might be unethical with the monies that are in the church. Можливо, ми будемо поводитись неетично з грошима церковними. Or we might be envious of the celebrity of others. Ми можемо бути заздрісні і заздрити пасторам чи лідерам, які більш відомі. Or we might do harm to people in our congregation. Ми можемо завдати болю людям, які є в нашій конгрегації. By shunning them or avoiding them. Коли ми будемо їх уникати або відкидати. Rather than loving them and serving them. Замість того, щоб служити їм і любити їх. It's easy for us to fall prey. Дуже легко нам пасти жертвою. To small things. Маленьких речей. That grow into big things. Які ростуть в більші речі. And then that
derail. І це нас зводить з рейок правильних. Our ministry effectiveness. І це шкодить нашій ефективності нашого служіння. That we don't finish well. І це приводить до того, що у нас не є успішне закінчення. Leading isn't just about the beginning. Тому що лідерство це воно не заключається в тому, щоб почати добре. It's not just about the actions of leading. Воно не заключається в діях, які ми робимо як лідери. It's about the character of the leader. Лідерство це характер лідера. And even at the very end. І навіть в самому кінці. We must remain dependent upon God. Ми повинні завжди залежати від благодаті Божої. That he would give us the character. Що він нам дасть потрібний характер. Fit for leading. Характер, який потрібний для лідера. It's not just the results that we seek. Це не лише результати, яких ми чекаємо і шукаємо. And the relationships that we form. Але і стосунки, які ми формуємо. It's the relationship that we have. Це так само стосунки, які ми маємо. With the Lord. З Господом. Are we taking care of that relationship? Чи ми дбаємо про ці стосунки? And living coram Deo. Чи живемо coram Deo? Before God's face. Перед лицем Господа. Keeping our hearts before God. Тримаємо наші серця перед Господом. Dependent and confident in him. Залежні від нього, але в той же час впевнені в ньому. We won't be able to finish well. Ми не зможемо успішно закінчити. Unless we remain close to the Lord. Якщо не будемо близько з Господом. So that's what I want to leave with you this morning. Це те, з чим я хочу залишити вас цього ранку. The call to finish well. Це заклик до успішного закінчення. As we remain dependent upon God. Успішного закінчення в той час, коли ми залишаємося залежні від Божої благодаті. Let us pray together. Давайте помолимося. Lord Jesus, we pray. Господь Ісус, ми молимося. That you would bless each one gathered here. Щоб ти благословив кожного з нас тут. And the ministries and churches they represent. Так само служіння і церкви, які вони представляють. That you might help us to depend upon your divine grace. Щоб ти допоміг нам надіятися постійно на твою божественну благодать. That you might grant to us the character. Щоб ти дав нам той характер. That is essential to the callings you have given. Який важливий і який надзвичайно важливе для того покликання, яке ти нам дав. That we would not only lead well, щоб ми не лише вели добре, but that we would be able to lead long into the future. Щоб ми могли так само вести довго. That we might finish well, щоб ми могли закінчити успішно. And avoid the pitfalls of leadership. І уникнути ці ями лідерства. In the name of Jesus Christ we pray. І ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.